Палало зранку і на Софіївській, і Борщагівці у Києві. 5 автомобілів згоріли в житловому комплексі «Софія» на вулиці Боголюбова. Поранених не було. Зі слів жителів мікрорайону, зайнялося у сміттєвому баку, потім вогонь охопив припарковані поруч автівки. Причини займання з'ясовують правоохоронці. В ніч проти понеділка 2 легковики згоріли в Подільському районі і ще 2 – в Дарницькому. Поліцейські призначили експертизи.